Привіт всім! В цьому відео мова піде, це буде продовження відео про роздільчу стрічку. І це буде шпаклювання, примикання гіпсокартону масивна стінка. Тобто я в цьому відео покажу, як я шпаклюю це примикання. Ну так, починаємо. Так, ми зашили гіпсокартоном. Корема оставили відстань. І почну шпаклювати. Важливо добре забити примикання. Це є шпаклівочною масою для швів. Треба так його туди добре запхати. Тут важливо ще при монтажу картона залишити відступ від стіни, щоб у вас шпаклівочна маса зайшла і стала між картоном і ОД профілем. Якщо ви тільки знімете фаску і підійдете плотно до стіни і заб'єте цю тільки фазочку, ну, в принципі, це буде такий, скажімо, косметичне зароблення шва. І ця шпаклівочна маса, вона має заповнити повністю примикання це. Шовчик наш вже висох, підсох. Зараз будемо клеїти паперову стрічку. Трошки збиваємо до стрічки не пристає, тому знімається легко. Ще такий нюансик є, щоб приклеїти паперову стрічку, бажано, щоб стінка була рівна. Щоб коли ви клеїли стрічку, щоб вона рівненько стала до стіни. Якщо ви бачите, що у вас стіна не дуже рівна, то краще
чаще. Спочатку зробити стіну, вирівняти, а потім вже приступати до потолка. Ну і так, я роблю це так. На проклейку ленти бажано робити не густою, щоб вона нормально видушувалася з-під стрічки. Якщо ви зробите густу сильно, то у вас стрічка буде, ви не зможете видавити нормально, і вона у вас буде горбами, і ви собі зробите лишню роботу, будете більше шпаклювати. Так, для шпаклівки використовую Сімін 78 і паперову стрічку склей Корсико. Склеюємо стрічку притик до роздільшої. Дивимося, щоб у нас стрічечка була в стіні. Ось таким чином приклеюємо стрічку.
клеим встречечку и дальше проклею один швы, шпаклю ему. Если все есть шпаклевки, мыть его разделчатую стричечку, видрезаю ему. Все, на разе. Всем пока.